динамовцам наоборот надо усиливать давление, надо усиливать движение. В очередной раз Ермоленко вырывается на противный простор. Будет же удар. Да. Вот. Є удар. Є удар. Сидорчук відкрився. Вільний. Був і після чудової комбінації відкрив рахунок. 1-0. Динамо після такої паузи в моментах, після затища. Якраз після того, як ми видим, ви що... сказали про те, що почав металіст припускатися помилок якраз через втому. Видно, тяжеловато почав виходити. Ну і тут треба відмітити дійство Ярмоленка, який знову взяв на себе, не побоявся, пішов на обострення. Не в паузу. А Сидорчук відкрився з глибини і з ним ніхто не пішов. Ну і тоді должне, дуже добре пробив дальній угол щекою. Вот мы видим подопорную Нову Худжамову, и Рустам не смог в этой ситуации спасти свою команду. Вот Мараес свой удар сделал хвилиною тому. Если бы тогда не сделал, сейчас бы бил, напевно. Не факт, что лучше бы у ворота.